До чергової частини Ратнівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на овочесушильному заводі скоюється крадіжка. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Працівники поліції на гарячому затримали двох чоловіків, 38-річного та 45-річного місцевих жителів, які намагалися вивезти із території заводу 300 кілограм брухту. За даним фактом, слідчим відділенням Ратнівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. На даний момент триває досудове розслідування.